Фільм створено, щоб правдиво показати особливості справи в італійському суді військовослужбовця Національної гвардії Віталія Марківа та важливість інформаційної протидії підступним наступам ворога. Для мене ця історія, вона багато в чому особиста, тому що ми познайомилися з ним там, на фронті, 30 травня 2014 року, через 6 днів після загибелі журналіста Рокеллі і Миронова у Слов'янську. Це сталося 24 травня. І я познайомився там з ними, згадую, коли я спитав у нього, як тебе звати, він сказав, мене звати позивний італієць. Це відбилося в пам'яті у мене. Потім, коли почалася ця драма з його несправедливим звинуваченням і затриманням, безумовно, я співчував і дуже так болісно сприймав. За словами директора департаменту комунікації МВС Артема Шевченка, символ цієї історії – телевізійна телетрансляційна вежа на горі Карачун над Слов'янськом, яку із головним героєм захищали у травні-червні 2014 року гвардійці із десантниками 95-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Я впевнений, його подивляться мільйони і не тільки українців, а різних громадян і в різних точках світу зрозуміють одне, що держава Україна піклується, підтримує своїх воїнів. Переглянув кінострічку і головний герой фільму Віталій Марків разом з родичами та співслужбовцями. Буквально майже 3 місяці, як я зараз на волі. Після перегляду цього фільму зі сторони я міг зрозуміти, наскільки це було все складно. І усвідомив, що якби ми всі разом не об'єднавали, ми не змогли би це все пройти. Це насамперед була спільна боротьба. 1122 дні Україна боролась за правду, за долю свого воїна. Завдяки його стійкості і витримці, а також спільній та наполегливій роботі вдалося повернути Віталія додому, на Україну. Сам показ стрічки відбувся 7 вихідними, до річниці Дня Героїв Небесної Сотні. Анна Ружін, телеканал «Центральний».